32 мільйони євро виділить міська влада Парижа на прибирання вулиць. Через сміття одне з найбільш відвідуваних міст світу потерпає від нашестя щурів. Тепер там планують закупити нову екологічну техніку для прибирання, а також закриті сміттєві урни. А французи за залишене сміття тепер платитимуть штрафи від 70 євро і аж до 1500.